Казка про радість. У далекій Італії жив був гарний і добрий хлопчик на ім'я Джовані. Усе б нічого, та от біда. Він ніколи не сміявся, як інші діти. «Посміхнися, Джовані!» – просили його батьки. «Я не вмію», – засмучено відповідав хлопчик. «Хіба тобі не весело?» – запитували його друзі під час бурхливих дитячих ігор. «Ні», – відповідав Джовані, – «я не вмію радіти». Одного разу Джовані наснився коник. «Я радісний коник», – сказав він. «Хочеш, я навчу тебе радіти?» «Звичайно», – погодився Джовані. «Тоді сідай на мене і летімо в чарівну країну снів. Тільки маю одну умову – допомагати кожному, кому це потрібно». І Джовані з коником полетіли зоряним небом над дахами сонного міста. А ось і головний хранитель входу до країни снів – чарівний клоун. Він пропускає туди тільки добрих і гарних людей. Угладівши коника і маленького вершника, клоун гостинно змахнув рукою, і перед ними одразу ж розгорнулася зоряна завіса. «Щасливої дороги!» – ще почув Джовані напуття клоуна. І за мить вони з коником уже були далеко. «Поглянь!» – сказав коник. «Он дівчинка-метелик кличе на допомогу. Її хоче впіймати велетень Бранденбляй і віддати на поживу своїм слугам – жабі та вороні. Друзі пронеслися над галявиною з яскравими квітами. Джовані вхопив дівчинку з-під самого носа велетня. І радісний коник злетів попід хмари. «Повертайся до мами й тата, та будь обережна!» – сказали вони дівчинці на прощання. Летять далі. Дивляться унизу замок. Кривих дзеркал і лабіринтів смутку без початку і кінця. Чують, хтось тихенько плаче. «Та це ж царівна Тік-Так, донька найголовнішого чарівника! Вона заблукала в нескінченних лабіринтах смутку. Щоб її врятувати, потрібно подумати про щось дуже гарне та добре». Джовані так і зробив. Він згадав про своїх батьків. І відразу ж від нього простягнувся в місточок, прямо до дівчинки. Царівна була врятована. «Я буду вам дуже вдячна, коли ви відвезете мене до тата», – попросила дівчинка. І радісний коник знову злетів попід хмари. Невдовзі вони перелетіли межу осього і потрапили в таємницю таємниць – країну без часу та простору. Там найголовніший чарівник танцював із нескінченним годинником. Він так захопився танцем, що зовсім забув про свою улюблену гру з живими картинками. От і стали вони сваритися між собою, намагаючись зайняти не своє місце, а чиєсь краще, і відразу відчули себе нещасливими, навіть захворіли. «Це ви, друзі мої!» – привітав найголовніший чарівник коника та його сідуків. «Влаштовуйтесь, будьте як удома, тільки ось тут безлад у мене. Нічого, ми допоможемо!» І Тік-Так і Джовані почали розкладати картинки по місцях. Ті заспокоїлись, зраділи і, зайнявши свої місця, знову стали щасливими. «Дякую, дітки, що допомогли мені старому!» – схвильовано мовив найголовніший чарівник. «У мене до тебе прохання, Джовані. Слітай, будь ласка, до мого старого приятеля, Равлика Чика, і перекажи йому мій привіт». І знову коник із Джовані та Росі.
Ось вони вже в країні снів. Ось уже й нижнє небо, а ось і равликчик. «У нас лихо!» – сказав равлик. «Мешканці підземної країни стряки посадили синього птаха щастя до підземної клітки. Такі вони ті стряки, і самі в клітках сидять, і кожного, кого піймають, туди ж кидають. Ми звільнимо птаха щастя!» – вирішив Джовані. Зробив він із піску іншого птаха і покликав стряків. Ті відвернулися і давай на радощах навколо нової жертви клітку будувати. А Джовані тим часом визволив синього птаха. Злетів той у небо, осяявши обличчя щастям, і всі навколо почали посміхатися. «Спасибі тобі, Джовані!» – подякував хлопчику Чик. «Приходь до нас знову, ми будемо раді тебе бачити!» Раптом запахло чимось дуже смачним. Коник і Джовані полетіли на манливий запах. Незабаром вони потрапили до прекрасного міста смачних снів. В одному з білокам'яних палаців Джовані побачив Смакотуна, головного міського кухаря. «Джовані, допоможи мені спекти найсмачніші у світі тістечка із секретом!» Попросив той і таємниче зашепотів хлопчикові на вухо. «Хто їх з'їсть, той назавжди стане радісним і щасливим!» Джовані охоче погодився допомогти. Коли все було готово, зібралось багато народу, щоб покуштувати тістечка. Джовані теж відкусив шматочок. І увесь світ ніби змінився. Усе навколо стало радісним. І ріка, і дерева, і райдуга, і навіть дощова хмаринка. Джовані від щастя захотілося обійняти весь світ. Хлопчик прокинувся і розплющив очі. Джовані змінився. Тепер він умів приносити радість іншим. Ось так. Допомагаючи всім, хто потребує його допомоги, Джовані здобув найбільший скарб у світі. Це радість.